Esperant Country – це означає країна, яка прагне вступити до НАТО. Отакий правильний переклад цього терміну. Це означає, що просто наші західні партнери визнали, що Україна цього прагне. Тому я цього просто, це просто визнання наше. Вони зафіксували. Да, Україна прагне членства в НАТО. Бо, знаєте, певний час за часів Януковича, там, або потім вони казали, ну, слухайте, Україна ж не прагне офіційно в НАТО. Ну, ми про це і не говоримо. Так? А тепер прийнято рішення, воно записано в нашому законі. До речі, це рішення про вступ до НАТО, воно було записано ще в законі 2003 року за Кучми, але потім Янукович це прибрав. Так? Тобто воно є в наших документах. І Захід якби це помітив, о, Україна хоче в НАТО. Так? То тепер кажуть, що да, ми готові, ми розвиваємо це співробітництво. То якщо говорити з практичних речей, то з практичних речей, очевидно, зараз найбільше і найкраще, чого ми могли б досягти, це план дій щодо членства в НАТО. Це, тобто це підготовчий етап. Да, це, так би мовити, як дитячий садок перед вступом в школу, да, або школа перед вступом в інститут. Тобто, коли країна здійснює реформи, які країни НАТО дивляться на це виконання, допомагають в цьому, і потім уже, це не автоматичний вступ НАТО, але це підготовча робота, яка потім дозволяє вступити в НАТО. Багато країн через це пройшло, деякі країни виконали ПДЧ, але досі не є членами НАТО. Наприклад, Македонія. Македонія виконала ПДЧ. Однак вона не є членом НАТО з однієї простої причини, тому що Греції не подобається назва країни Македонія. І тому Греція це блокує. Як тільки це питання буде вирішено, Македонія стане членом НАТО. Тобто для нас зараз важливо це отримання ПДЧ. Ми хотіли отримати ПДЧ, це було на Бухарестському саміті 2008 року. На жаль, тоді не були готові ні наші західні партнери, я маю на увазі Францію, Німеччину, бо США хотіли це зробити. І, на жаль, на той час в Україні йшла дуже жорстка конфронтація між Ющенко і Тимошенко. І це підірвало якби наші прагнення. Хочеться сподіватися, що в цьому питанні український політикум зараз був єдиний.